Сучасне життя, воно, скажімо, вносить свої корективи в виконання будівельних робіт. На жаль, багато тих будівельників, які виконують роботи на наших об'єктах, вони мобілізуються, і це призводить до певної затримки робіт, але все ж таки роботи тривають. Сподіваємося завершити ремонт відділення дитячої онкогематології нашої обласної дитячої лікарні в цьому році. Будівельники оцінюють сьогодні стан готовності об'єкта на 70%. Бачимо, що роботи тривають. Є особливі вимоги до таких приміщень додаткового відділення з точки зору вентиляції. Є такі палати, де взагалі має бути абсолютно стерильне чисте повітря, там і спеціальні фільтри застосовуються і так далі. Тому будемо сподіватися, що до кінця року завершимо, дітки зможуть лікуватися в оновленому, сучасному відділенні, з сучасними меблями, з сучасним обладнанням, підведено кисень в палати, кисневої установки і так далі. Орієнтовно 34 мільйони гривень, весь кошторис із ремонтом, із меблями, і з усіма іншими обладнаннями, з вентиляціями в тому числі.